У кулуарах Європарламенту відкрилась виставка, присвячена трагедії в Бабиному Яру. Її співорганізаторами виступили євродепутати, зокрема, і від Німеччини. Вони переконані, про Україну сьогодні треба нагадувати якомога частіше, щоб допомогти їй у складні часи. Крім того, Київ заручився підтримкою Європарламенту щодо створення музею Голокосту. Його планують відкрити до 80-ї річниці трагедії. Для мене, як представника Німеччини в Європарламенті, дуже важливо зробити внесок у збереження пам'яті. Думаю, для всієї Європи її минуле є прологом до майбутнього. Щодо Німеччини, дуже важливо, щоб вона усвідомила всю глибину жорстокості, весь жах, який завдала країнам Східної Європи. Всі ці трагедії робилися тоталітарними режимами. І нам дуже важливо, щоб ті сусіди, які на півночі, розуміли, до чого вони можуть привести свій народ. І які здійснюють агресію на сході України.